колбаска, яєчко, колбаса, котлета, огірок і помідор. Сашко перераховує наїдки з родинного великоднього кошика. Хлопчик каже, збирав їх разом із мамою. Батьки Сашка розповідають, прийшли до церкви у великодню неділю о 6 ранку, аби посвятити Пасху та помолитися. Для нашої родини це традиція. Кожного року приходимо, святимо Пасху. Свято Воскресіння Ісуса Христа, якого розіп'яли на хресті в Єрусалимі, яке символізує там перемогу добра над злом, життя над смертю. Християни східного обряду мікрорайону Рожищна, що у Хмельницькому, прийшли до свята Успенського архієрейського храму Православної церкви України на великодню літургію та освячення святкових страв, розповідає настоятель церкви Захарій Залізний. Ми сьогодні на Великдень, на Пасху Христову, прославляємо Воскреслого Господа, який подолав смерть, який дарував життя людям, життя вічне. Це перша парафія в місті Хмельницькому, яка здійснила приєднання до помісної української автокефальної православної церкви, до Православної церкви України. І вже 2 роки тут звучить молитва за українських воїнів, за українське військо, за українську державу і головне українською мовою, зрозумілою. Військовослужбовець Руслан прийшов до церкви, аби помолитися за своїх побратимів та рідних. Каже, віра в Бога йому допомагає зберегти стійкість на війні. Сьогодні Пасха, Великдень, прийшли святити кошик, який знаходиться, їжа, яка нам Бог посилає, благословляє. Саме головне вірити, що посвячено, що воно від Бога. Священик у своїй проповіді прирівняв наших новітніх героїв, які віддали своє життя за Україну, до Ісуса Христа, який пожертвував життям заради людей. Вони уподібнюються до Ісуса Христа, тому що Христос, ми сьогодні кажемо, що смертю смерть подолав. Наші герої там, на лінії зіткнення, своєю смертю долають ту велику смерть, яка може прийти на наші землі. З нами Бог, з нами правда, і ми обов'язково переможемо. І це нам нагадує сьогоднішнє свято. Хмельничанка Леся говорить, Великдень їй нагадує дитинство. Це світле родинне свято, коли усі разом за великим столом смакують бабусину Пасху та цокаються крашенками. Це велика нагода, тому що не кожного дня всі можуть побачити одного. Є родичі, які здалеку приїжджають, з якими рідко бачишся. Тому це свято об'єднує сім'ю. Я жителька цього мікрорайону. Прийшли сьогодні святкувати Пасху, посвятити Пасху. Хочемо всі мирного неба над Україною. Напевно, це саме найбажаніше зараз, найбажаніша мрія для всіх українців. Леся прийшла до храму з родиною. Старша дочка принесла посвятити свою зоряну пасочку. 2 пасочки. Одна моя, одна сестри. Пекла її бабуся, але я її прикрашала. Щось підказало мені, що треба ніби зорі зробити. Я мрію, щоб закінчилась війна. Зі слів настоятеля храму, в умовах воєнного стану – це 3-й Великдень українців. Наталія Поляниця, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.